красною минуло. Сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що сама та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, нідей погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.